Наша фракція заявляє про серйозну небезпеку для країни у зв'язку з продовженням штучно створеної політичної кризи. Та з самих її початку ми попереджали. Говорили про це на всіх ефірах, у виступах з трибуни парламенту. Не займайтеся політиканством в умовах війни. Не підривайте ситуацію зсередини. Це безвідповідально перед українським громадянином, перед державою, перед історією, врешті-решт. Не сприймайте це за пафос. Ми попереджали, що не можна палити спільну хату, думаючи, що твій куточок не займеться. Що вдасться відсидітися на горищі і лихо вас обійде. Нас не почули. Чи не захотіли чути. Замість цього була розпочата кампанія дискредитації проти українського уряду. Ініційована тривала системна атака на Народний фронт. Що ми маємо на сьогодні? Політичну пожежу у всій країні. Діючий уряд перебуває у підвішеному стані. У центральної виконавчої влади фактично забрали можливість працювати у режимах довгострокових державних цілей. Фахівці Кабінету міністрів розуміють, що завтра може бути звільнений. Тому очікують на рішення політиків, яке дозволить їм, нарешті, нормально виконувати свої обов'язки. Зміни України, які і так йшли з великими труднощами, отримали додаткову гігантську перепону у вигляді політичної нестабільності. Ми бачимо також, що пожежа, розбухана, як війна проти уряду, охопила парламент. Коаліція «Європейська Україна» фактично розтерзана інтригами і чварами. Справжньою трагедією є результати виборів у Кривому Розі. Опозиційний блок сьогодні тріумфує. Найгірше, і це просто сумно, якщо не сказати розпачливо, що перемогу ОПА-блоку забезпечили відверто неконкурентні кандидати однієї з демократичних сил. Можна назвати ще сотні проявів штучної кризи в Україні, яка пускає свої метастази по всьому суспільному організму, і не зупиниться, якщо не почати негайне хірургічне втручання. Мене особисто і нашу фракцію цікавить тільки одне запитання. Чи усвідомлюють сьогодні свою відповідальність ті політики, які так затято розкачували державного човна весь останній рік? Чи бачать вони результат такої діяльності? І чи стало для них це уроком, після якого ми можемо почати виходити з кризи? Щоб це відбулося, ми пропонуємо такий план. Наша політична сила виступає за відновлення коаліції «Європейська Україна» і за продовження реформ уряду на чолі з Арсенієм Яценюком. Але якщо наших партнерів з фракції БПП це не влаштовує, пропонуйте свою альтернативу. Вкотре наголошуємо, що ми налаштовані на формування нової коаліції. Все має відбутися в конституційний спосіб фракціями без ОПА-блоку і їхніх посібників. Врешті-решт, остаточно визначайте з новим прем'єром, складом уряду і його новаторською програмою. І мені теж цікаво, чим вона відрізняється від діючої програми уряду. Гуртуйтеся довкола своєї пропозиції більшість у парламенті, і треба це показати українському народу. Дуже добре, що блок Петра Порошенка таки визначився з кандидатом на посаду прем'єр-міністра. Народний фронт чекає на офіційне і остаточне висунення кандидатури прем'єра від найбільшої парламентської фракції та президента. Упродовж місяця ми наголошуємо, що чекаємо на персональний склад нового Кабміну, а також на стабільну коаліцію в парламенті під цей уряд та його нову програму. Ми не на базарі і не купуємо кота в мішку. Будь ласка, оголосіть, які прорівні реформи нам запропонує новий уряд, яких звершень має досягти новий прем'єр, чим він має вразити Україну і сколихнути весь світ. Оголосіть прізвища, хто конкретно готовий підтримувати новий уряд, тобто нову коаліцію, нового прем'єра і його, саме головне, програму. Не пустими молочками, а конкретними діями, підписи і прізвища. Чи згодні ті політичні сили, які ще недавно називали реформи грабіжницькими, підтримувати ці реформи в наступному уряді? Чи згодні припинити звичайний популізм задля виконання програми дій уряду і коаліційної угоди? Таких питань багато, і ці політичні сили повинні чесно відповісти на них. Підкреслюю, що для вирішення нинішньої штучної кризи є значно простіший шлях – заповнити вільні місця в уряді Арсенія Яценюка, стабілізувати коаліцію і підтримати програму дій чинного уряду. Нагадаю, що прем'єр наголосив, що прийме будь-яке рішення, яке стабілізує ситуацію і дасть можливість надалі рухатись шляхом реформ. Водночас має бути забезпечена безперервність влади. Народний фронт не голосуватиме за відставку нинішнього прем'єра та уряду, доки не буде запропоновано альтернативи. Під час війни Україна не може залишитись тимчасовим урядом і незрозумілими перспективами формування нового. Наступне. Ми очікуємо цього тижня вирішення ще однієї проблеми теми відставки. Народний фронт підтримує подання президента на звільнення генпрокурора Шокіна. Одночасно просимо президента внести прізвище наступного. І наостанок, шановний пане голово, я би просив, щоб ви дали доручення профільним комітетам розглянути прийняти законопроект номер 4057, який ми прийняли минулого тижня пленарного, в першому читанні, для того, щоб в четвер винести його на обговорення і на прийняття у другому читанні. Ці гроші потрібно зарахувати до бюджету. Дякую.